Тернополі репрезентували український фільм «Брати. Остання сповідь». Над стрічкою працювала молода режисерка Вікторія Трофіменко. У Тернополі стрічку представляли актори Вероніка Шостак і Олег Мосійчук. Український драматичний фільм вийде у прокат 24 вересня. За відродженням українського кінематографу пильно стежать не лише українці, а й світові телекритики. Фільм «Брати. Остання сповідь» знімали за романом «Джмелиний меч» шведського письменника Торгні Лінгрена 1995 року видання. Стрічка розповідає історію любові та ненависті двох братів-гуцулів, які доживають віку в гірському селі в Карпатах. Ця кінострічка стала дебютом львівської актриси Вероніки Шостак. Таких фільмів зараз дуже мало. Всі звикли до блокбастерів, до надзвичайно американських фільмів, де потрібно просто набирати попкорн і просто дивитися, ні про що не думаючи. Цей фільм зовсім інакший. Його називають українським артхаусом, по-різному називають, але цей фільм справді це така пожива для розуму. Тобто його потрібно дивитися з точки зору, ніби ми йдемо на фільм, щоб очиститися і щоб пізнати себе, чомусь себе відкрити і чогось навчитися. Знімали фільм близько року. До зйомок готувалися майже 4. Це якісний український продукт, який створювали не для широкого загалу, а для кінофестивалів. Фільм був представлений на 21 кінофестивалі, серед яких і 3 кінофоруми класу А – в ГОА, Шанхаї та Москві. На останньому стрічка здобула приз кінокритиків, а також нагороду за найкращу жіночу роль, яку зіграла Наталія Половинка. Практично 17 країн, це і Париж, це і Стокгольм, це Індія, це маса-маса країн. І оцінки якраз в Москві були саме тих людей, які розуміються на кіно. І Наталка Половинка, яка знімалася поряд зі мною, отримала номінацію «Краща жіноча роль» найвищого гатунку фестиваль класу А. Тут я б не прив'язував якихось речей політичних, я просто сказав би про те, що все-таки на таких форумах в більшій мірі збираються знавці кіно і ті, хто розуміється на кіно. І мені приємно, що таку оцінку фільм отримав. Фільм наповнений змістом, у ньому багато символів, відразу важко зрозуміти і сприйняти усе. Тернопільський актор, народний артист України Олег Мосійчук зіграв одну з головних ролей. Один з братів Войтко у старості, у стрічці він з'являється найчастіше, веде розповідь. Актор зізнався, роль не з легких. Надзвичайно потужний, надзвичайно глибокий, надзвичайно образний матеріал і роману, і кіносценарію, і, скажімо, точно відчути цю форму, цей зміст і точно передати тими засобами, якими це робиться в кіно, от в чому була складність. Тому що збрехати в кадрі – це дуже легко, а, скажімо, знаючи і чуючи той глибинний матеріал, бути в ньому – це складно. Фільм – притча, філософська драма. Після перегляду не відразу можна поділитися враженнями, адже спершу треба все осмислити. Акторів скупали в оплесках і розпитували про особливості зйомок. Найскладніше, кажуть, коли в тебе лише один дубль, і ти маєш зіграти його на 100%. Але в цьому й особливість кіно. Актори обожнюють ці хвилини. Були такі миті і на майданчику братів під час зйомки трагічної смерті сина головних героїв. Я стою за будинком, готуюсь до цієї сцени, яку ви бачите. І сидить знімальна група, і вони розповідають анекдоти. Я так стою, намагаюся якось повністю відокремитися від них, а мені не виходить. Ну, але це, напевно, спрацювало, не знаю. Я тільки почула цей звук, голос Вікторії, і мене як просто як сніг на голову. І працювати. Стрічка «Брати. Остання сповідь» стала однією з найбільш очікуваних прем'єр цього року в Україні.